Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Міністри сільського господарства України та Польщі у понеділок зустрінуться на території Польщі для підписання угоди щодо подальшого експорту українського зерна, що спричиняє значне невдоволення польських фермерів. Як повідомляє ПЕП, пише Європейська Правда, про це заявив новий міністр сільського господарства Роберт Телус. Телус розповів, що у п'ятницю мав телефонну розмову із Сольським. А в понеділок чекає його у Польщі. Ми обговорили дуже важливе питання і, сподіваюся, зможемо офіційно оголосити все у понеділок, зазначив Роберт Телос. Він зазначив, що сторони домовилися про те, щоби зерно з України не розвантажували у Польщі. Рішення було ухвалене ще на зустрічі на кордоні у Дорогуську, зараз ми лише фіналізуємо це, сказав міністр. Тим часом польський уряд вирішив заборонити імпорт зерна та іншої сільськогосподарської продукції з України, щоб захистити польський аграрний сектор. Відповідне розпорядження опублікував міністр розвитку і технології Вальдемар Буда, пише Європейська Правда. Згідно з директивним рішенням Ради міністрів, я щойно підписав розпорядження про заборону імпорту сільськогосподарської продукції з України, написав Буда в Твита, опублікувавши документ. До переліку заборонених продуктів увійшли зернові, молоко, яйця та м'ясо птиці. Лідер керівної партії Право і справедливість Ярослав Качинський під час суботнього з'їзду оголосив проведення заборони на імпорт зерна та десятків інших видів продуктів харчування з України до Польщі. Від зерна до медової продукції зазначив він. В опублікованій в суботу інформації про поточну ситуацію в аграрному секторі зазначено, що Рада міністрів обговорила поточну ситуацію на сільськогосподарському ринку і негативні наслідки російської агресії в цій сфері. Міністр сільського господарства і розвитку села представив поточні проблеми. Пов'язані з надходженням сільськогосподарської продукції з України. Повідомляється, що члени Ради міністрів під головуванням прем'єр-міністра Матеуша Моравецького обговорили можливі рішення та офіційні дії, які Польща може вжити для захисту польських фермерів та споживачів. Були також розглянуті потенційні дії щодо стабілізації сільськогосподарського ринку йдеться у повідомленні. Рада міністрів уповноважила міністра сільського господарства і розвитку села та міністра розвитку і технологій видати відповідні правові акти для захисту польського сільськогосподарського ринку від дестабілізації, в тому числі тимчасову заборону на імпорт сільськогосподарської та харчової продукції з України, йдеться у заяві. Було зазначено, що відповідні міністри перебувають у постійному контакті з українською владою з метою вирішення складної ситуації, пов'язаної з дестабілізацією на сільськогосподарському ринку. Постанова набуде чинності з дня її опублікування. У ній вказано, що до 30 червня 2023 року встановлюється заборона на імпорт на територію Республіки Польща товарів, що походять з території України або возяться з території України, перелічених у додатку до цієї постанови. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.